Отож, на лівобережжі Херсонщини, як повідомили в Інституті вивчення війни, українські військові продовжили атакувати російських загарбників. За їхніми даними, ми продовжили зберігати позиції у Кримках, попри постійні контратаки окупантів. Як повідомив військовий оглядач Костянтин Машовець, другий мотострілецький батальйон, який задіяний у бойових діях в районі Кринок, поніс суттєві втрати у особовому складі внаслідок вогню української артилерії. Загалом у своїх розвідувальних зведеннях противник відзначає дві особливості в діях українських військ. Вдале використання мобільних та активно маневруючих розрахунків ПТРК, а також очевидну наявність прямого каналу зв'язку між українськими передовими підрозділами та розрахунками артилерії, а також пунктами управління підрозділів БПЛА на правому березі річки. У цьому сенсі противник констатує, що по суті між моментом виявлення цілі та нанесення по ній вогневого ураження проходять лічені хвилини, якщо не пара десятків секунд в окремих випадках. Варто визнати, що на лівобережжі Херсонщини поки без істотних змін. Українська морська піхота отримує плацдарми та нав'язує свою ініціативу. Окупанти зазнають великих втрат і скаржаться на FPV-дрони, завдяки яким зростає цвинта російської військової техніки. Українські пабліки постійно викладають результати роботи операторів БПЛА. Лише у районі села Кринки знищено понад 100 танків, БТРів та іншої техніки. А в Олешках безпілотники вразили командно-спостережний пункт загарбників. Як заявляв речник Генштабу Андрій Ковальов, у такій обстановці командувач ворожого угруповання Дніпро Михайло Теплинський почав переводити офіцерів із слабкою мотивацією та дисципліною у штурмовики. Експерт Владислав Селезньов називає Теплинського чи єдиним адекватним російським генералом. Але і він за наявності танків, БТРів, авіації та артилерії нічого не може вдіяти з нашою піхотою. На думку експерта, можливо, Теплинський створює штурмові загони з офіцерів-відказників. Наскільки це буде ефективно, подивимось. У будь-якому випадку мотивація українських морпіхів вражає. У росіян 69-тисячне угруповання на лівому березі Дніпра. У нас кілька рот морської піхоти та підрозділів ТРО. Сили незрівняні, проте вже два місяці ворог зазнає втрат і не може досягти результатів. Причому наші бійці діють у максимально несприятливих умовах, не маючи підтримки у вигляді надійної переправи. І допоки її не наведуть, казати про те, що морпіхи остаточно закріпилися на плацдармах зарано. З інженерної точки зору це складне завдання, оскільки ширина Дніпра сягає метрів. І щоб убезпечити переправу від ворожої артилерії, треба просунутися вглиб до 25 кілометрів. А щоб просунутися, треба важке озброєння, яке неможливо перекинути без переправи. Зазначу, що відсунути росіян на 25 кілометрів означає перенести лінію фронту до населених пунктів Нова Маячка, Щасливе, Ювілейне та Подоло-Калинівка, розташованих на третині дороги до окупованого Криму. На думку військового оглядача Костянтина Машовця, головна роль плацдармів у тому, щоб відсунути російську артилерію, убезпечивши Херсон та правобережжя. Втім, про їхнє розширення поки говорити зарано. Наразі українські штурмові групи постійно переміщуються, не закріплюючись на стаціонарних позиціях, а противник перекинув дивізію ВДВ, щоб видавити наших хлопців з лівого берега і не дати можливості сформувати реальний плацдарм. Поки його немає, ми намагаємося закріпитися, вести контрбатарейну боротьбу. До того, як ми отримуємо стійкий плацдарм, потрібно ще багато зробити. Наприклад, він повинен простягатися вздовж Дніпра не менше, ніж на 20 кілометрів і настільки ж углиб. Коли ми отримуємо контроль над квадратом 20 на 20, можна буде говорити про якісь понтонні переправи, про перекидання додаткових сил і наступальні дії. А наразі це підготовка до створення плацдарму, а наші війська постійно переміщуються вузькою смугою від голої пристані до козачих лагерів. Зокрема, в районі Кринок воїни ЗСУ ударили по укриттю окупантів. Про це повідомили військові з 36-ї окремої бригади морської піхоти. Зазначається, що з першого пересування ворога виявили аеророзвідники, які простежили за ними до їх пункту дислокації. Після чого по окупантах був нанесений один дуже влучний удар. Як результат, декілька російських загарбників стали 200-ми, а ще декілька 300-ми. І от неподалік села Челбурда воїни ЗСУ знищили російський польовий склад з боєприпасами до реактивної системи залпового вогню «Град». На кадрах можна побачити, як спершу аеророзвідники виявили схованку ворога, а потім скоригували вогонь артилерії. Як результат – один влучний постріл, одна знищена ціль. Загалом же, за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові ліквідували 22 російських окупанта. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Зазначається, що окрім особового складу було знищено дві гармати, 7 одиниць автобронетехніки, реактивну систему залпового вогню «Град», міномет, станцію радіоелектронної боротьби, комплекс відеоспостереження «Муром-М», а також 7 спостережних пунктів та польовий пункт боєпостачання.